Доброго ранку, Олена Георгівна. Сьогодні буду розповідати вірш Вадима Скоморовського «З чого починається весна?». Справді, з чого починається весна? Може, з проліска на тихому осоні? З пісні жайвора дзвінкою мов струна? Чи з мурашки, що проснулась на долоні? Вже з пісні губи повзає борозна? І ріка вже звільняється від криги? З тепловії починається весна? З перших крапель тривалої відлиги? Пропливає у горі гусиний клин, і над лугом знову чайка квилить кряче. Вогку грудочку кмітливий селянин розминає в пучках довго і терпляче. Дякую, що подивилися це відео. Хорошого дня, хорошого настрою. До побачення!